Телеканал «Репортер» продовжує висвітлювати жахливі події війни. З вами Василь Базавлук. Ми виходимо на зв'язок з Миколаєвом, який зараз тримає оборону всього півдня України. Я радий вітати в такій імпровізованій студії депутата Миколаївської міської ради, волонтера, гумориста та просто творчу та креативну людину Юрія Степанця. Слава Україні, Юрію! Героям слава, звичайно ж. Звичайно ж, героям, волонтерам, Збройним силам України. Та це, слухай, ж, це зв'язок, у нас тут волонтерська сім'я, зараз всі дружу. Привіт, Вай! Добрий вечір. Пішли. Так, привіт. Юро, одесити знають, як героїчно тримає оборону Миколаїв, яка зараз взагалі ситуація у місті, як часто лунають вибухи, чи активізували рашисти свій наступ? Останнім часом. Ситуація в місті наступна. Саме зараз, коли йде запис і передачі, ми знаходимося, як то кажуть, встрітимося в коридорі. Зараз повітряна тривога, тому зараз знаходимося тут. І тут добре, що є освітлення, адже в інших кімнатах у нас світломаскування. Ситуація наступна, що останні дні просто зачастили, як то кажуть, знаєш, ці салюти, звичайно, що і одеситам, і миколаївцям зрозуміло, що коли, знаєш, у нас вихідні дні до війни були, тобто це коли сонечко сідає, п'ятниця, субота, неділя, у нас салюти, ми до того вже звикші, а зараз, знаєш, психіка настільки зломлена, що коли ти чуєш ці вибухи і в майбутньому, коли ти почуєш їх після війни, можливо, у вигляді салютів, то тобі просто захочеться цю людину вбити. Тобто така штука, знаєш, з однієї сторони, дехто скаже, що ми звикли, але до таких речей звикати, ну, не хочеться. І це страшно, тому що зараз, знаєш, така рашистська рулетка. Тому що ти не знаєш, куди потрапить. Тобто, там, 2 тижні назад потрапило до мого будинку і вибило вікна і в сусідів, і потрапило вікно до тих людей, в яких я жив, до своїх друзів. Тому що ми переїхали на перший поверх, бо ситуація була наступна, що ліфти відключені. І в моїй ситуації, ну, ти розумієш, що 2-3 крепеньких мальчиків, знаєш, коли на уроках труда, коли заходили, казали, ти не завжди знайдеш, а ці 2-3 крепеньких мальчика, які б мене піднімали і спускали кожного дня, коли ми там їздимо на волонтерські пункти і розвозимо людям допомогу, рано чи пізно та спина сказала «до свидання». То я переїхав на перший поверх до друзів, туди потрапило, потім піднявся трошки вище до своєї дівчини, і саме там ці були постріли, вибухи, і сусідів вікна вибило. Зараз, слава Богу, ліфти включили, я переїхав до себе на 8-й поверх, продовжуючи платити за комунальні, дякую нашим орендарям, продовжуючи платити комунальні платежі за квартиру, яку ми орендували з моєю дівчиною. Тобто така ситуація. Юро, розкажи, будь ласка, де люди взагалі перечікують повітряні тривоги та взагалі які умови у бомбосховищах в Миколаєві? Чи є можливість у тебе перечекати повітряну тривогу саме в безпечному місці? Я думаю, що з приводу... Давай почнемо з останнього. Так. Мені багато людей пишуть, коли знають, що в Миколаєві лунають вибухи, кажуть, Юра, ти в укритті? Я кажу, да, правило 2 одіял, я в укритті, я під одіялом. Тому що я розуміючи всю складність ситуації, я поки пересяду з ліжка на візок, то повітряна тривога вже закінчиться. Ну, це в найкращому випадку, що може статися зі мною. Тобто так, стан бомбосховищ, знаєш, в Миколаєві є карта бомбосховищ, я, звичайно, об'їхати всі не в змозі, але тим не менш в тому бомбосховищі, в якому я був в перші дні війни, ну, це, в принципі, ситуація не з простих, тому що туди мене спустити – це просто біда бідою. Пересуватися саме в цих бомбосховищах нереально, а потім ще піднятися звідти. Тобто для себе я вже розумію, що моє бомбосховище в разі, якщо я на візку, то це в коридорі перечекати, а якщо вже ти в ліжку, то бажано накритися ковдрою.
дехто обладнав свої бомбосховища. Тобто, знаєш, така ситуація зараз існує самоорганізації. Угу. Кожен двір – це така маленька адміністративна одиниця в рамках нескореної ніколи в житті незломленої України, яка має відповідати за певний фронт. Багато хто взяв на себе цю відповідальність, облаштували і освітленням, і ковдрами, і питною водою, і їжею. Питна вода – це взагалі болюче питання зараз для Миколаєва. От якраз наступне питання буде з цього приводу, так? Тобто ось така ситуація. Дехто, знаєш, у нас взагалі вулиця була Московська, яку перейменували в Маріупольську. Якийсь момент до цієї трагедії, яка зараз відбувається в Маріуполі, за яким ми всі знаємо і всі кричимо, там була ситуація, що хотіли цю вулицю перейменувати ще в мирний час Кальянну. Тому що там дуже багато кальянних, які знаходяться в підвалах. Тобто до ситуації з Маріуполем була ідея перейменувати її в бомбосховиську якусь. Знаєш, така лаунж бомбосховища з диванами і з кальяном. Тобто така ситуація з бомбосховищами. З бомбосховищами, в принципі, зрозуміло, так. Взагалі, от скажи, чи існує зараз гуманітарна катастрофа у Миколаєві через відсутність водопостачання? Знаєш, я скажу тобі так, проїхавши сьогодні по місту, я бачу дуже багато водовозок, я бачу, як одесити нам допомагають, я бачу ці черги, тому що вода – це такий, скажімо, продукт, який сьогодні є. Посуду помив, випив, трошки, дай Боже, помився, вообще, і все, і води немає. І води немає. Те, що ти, знаєш, складіруєш, сьогодні є, завтра цього може не бути. Тобто зараз дуже важливо саме для того, щоб цієї гуманітарної катастрофи не було, саме налагодити логістику для того, щоб, якщо вона з крану не тече, щоб вона текла з інших місць, які б надавали змогу людям її поповнювати. Тобто, я розумію, я знаю, я дивлюся прямі ефіри нашого міського голови, я розумію, що першочергове питання створення родовищ, тобто, ну, не родовищ, скажімо, а скважин для отримання води саме в критичній інфраструктурі. Це лікарні, це інші місця, де вона необхідна в першу чергу. І, звичайно, що водоканал має розуміти, що потрібно створювати такі скважини по районам. Я людина, яка виросла в Новому Бузі, це в обласному, це в районному центрі. Там раніше були крани. Люди набирали воду, нехай почасово, але вони знали, що є ось таке місце, де вони там з такою-то по таку-то годину можуть її набрати. Тобто це першочергова задача, тому що ми не розуміємо, яка проблема наразі існує. Тобто ми знаєш, як я був жартував, кажемо, на якому етапі в Миколаєві вирішується проблема з водою? І саме з тою трубою, яка була пошкоджена. Кажу, ну поки сфотографували. Ну я вірю, я розумію складність, коли ти під обстрілами... Все це відбувається, і тобто це не так, як мирний час. Знаєш, приїхала машина, зварила, все, вода пішла. А як наразі там відбувається, то я не розумію. Тобто гуманітарної катастрофи, знаєш, вона не це гуманітарна проблема. Угу, гуманітарна проблема, і гуманітарна проблема в тому плані, що окрім того, щоб людям її привозити, людям потрібно ще декілька правил розуміти, як її економити. Я в себе на інстаграм-сторінці в сторіс розказував, там, як митися, як умиватися, як купатися, як економити. Тобто на тарілку ми можемо надягнути пакетик, для того, щоб тарілку зайвий раз не мити. Як ми можемо, наприклад, там воду підвішати бутилочкою вниз, щоб відкривати кришечку, там вмитися. Як можна салфетками там тіло. А в нас, щоб ти розумів, люди дуже нахочеві. В нас чувак один виніс на вулицю ванну, аби душова вода набиралася. Я бачив тебе в історії, так. Да. Тобто ситуація така, що окрім того, щоб людям воду ту роздавати, людям треба розказувати, як економити. Тобто це разовий посуд,
все, що може її зекономити ту воду. Ось так. Після припинення водопостачання на допомогу відгукнулася Одеса і відправила, за даними нашого гуманітарного центру, понад 30 тисяч літрів води. Взагалі, чи відомо тобі, наскільки суттєва ця допомога і як взагалі Миколаїв справляється з забезпеченням питною водою, а також технічною? Можливо, да, які ще області допомагають, окрім Одеси, можливо? Я людина, яка вчилася в Одесі, і в мене дуже багато знайомих, які мені там або в Інстаграмі пишуть, або телефонують. От, наприклад, буквально 3 години тому назад зідзвонилися з одеситами, кажуть: Юра, ми веземо воду. Куди везти? Кажу, є декілька локацій, везіть туди. Взагалі, знаєш, от, говорити, куди локацію везти воду, де її немає, слухайте, де ви її будете роздавати, там вона і людям і потрібна. Дякуючи одеситам. І я, ну, ви знаєте, зараз така ситуація, коли ти стараєшся не панікувати, а трохи розмишляти, як Одеса ще б могла б допомогти в плані то не просто возити воду, а тому що родовищ в Миколаєві, я думаю, вистачає. Я спілкувався з людьми, які набирають, наприклад, зі скважин, але це все кошти. Тобто одесити, просто візьмемо звичайну математику, одесити, витрачаючи, наприклад, кошти на баклажки, везуть її на пункт. Там на пункті люди її формують, потім витрачають на паливо, щоб її довезти. Потім ми плюсуємо всі ці суми і розуміємо, а що б за ці гроші ми змогли зробити в Миколаєві, наприклад, в існуючому родовищі. Ми б змогли А, закупити цієї води, Б, підвести там, наприклад, 30 кубів, там, ну, 30-тонних здоровий, такий, як типу молоковоз, бензовоз, і розлити. Тобто іноді ми піддаємося паніці замість здорового глузду, але я не вправі зараз судити, тому що це допомога, в будь-якому разі це допомога. Це тара, яка також зараз, ну, вкрай необхідна миколаївцям. Ну і вода. Тобто, це, знаєш, піща для розмишлень і філософствень. Ну і для оперативніших і логічних рішень. Але водою забезпечують, все буде добре. Обов'язково. Як сьогодні працюють волонтери в Миколаєві і які потреби існують? Волонтери, знаєш, це як, я хотів сказати, з бігом. Знаєш, але ну, не мені про біг розказувати. Рано чи пізно у людей відкривається друге дихання. Я не знаю, скільки дихань вже відкрилося у волонтерів, але вони досі працюють, їх все більше і більше, тому що я з перших днів завів телеграм-канал Миколаїв Хелп, там близько 8,5 тисяч підписників, які... Тобто канал направлений на те, що або запропонувати допомогу, або її потребувати там для Збройних сил, територіальної оборони і так далі, для містян в тому числі. І я тобі скажу, що дуже багато людей пишуть, що ми готові, в нас є руки, в нас є ноги, в нас є голова, і ми готові її направити на те, щоб допомагати всім, хто цього потребує. Тобто волонтерів багато, волонтерських команд дуже багато. Є самоорганізовані, є ті, що працювали до війни і продовжують. Тобто самоорганізуються, знаєш, покривають, тому що війна показала, що потреб дуже багато. І цивільне населення, і лікарні, і Збройні сили України, і територіальна оборона, які поповнюються рядами, а це, звичайно, ресурс людський, який потребує допомоги. Тобто, знаєш, як кажуть, спрос рождає предложення. Так само і з цією волонтерською допомогою. Да, іноді бувають ситуації, коли вже це, знаєш, за гранью адекватності, тобто люди пишуть, наприклад, мені потрібна пачка сигарет. Слухай, ну, кидай палити. А іноді дійсно, тобто, аби волонтерська сила і волонтерська ресурс, фізичний ресурс не витрачався, і в тому числі часовий ресурс не витрачався на от такі, знаєш, запити, аби що, аби куди, звичайно, що потрібно фільтрувати і розуміти, що дійсно в цьому місці потрібна допомога, і, звичайно, це питання логістики, тому що іноді, наприклад, людина сідає за авто, і в неї є там запит
в одному, другому, третьому, четвертому місці, і вона розвезла 4 пакети допомоги і витратила на це 8 годин, аби Миколаїв весь об'їхати. Тобто це, звичайно, також питання складе логістика і розуміння, кому і наскільки потрібна допомога. Ось Юра, так, волонтерів багато. Я бачу по твоїм історіям, що ти волонтериш дійсно з перших днів війни. Взагалі, розкажи, чим ти волонтериш, які речі першої необхідності ви збираєте? Знаєш, я сьогодні так думав, я кажу, я маломобільний, але мультизадачний. З перших днів війни це ж організовано було онлайн допомогу, тому що я розумію, наскільки я фізично рухомий і мобільний, я трошки допомагав саме на перших етапах інформаційно, тобто де отримати допомогу, як отримати, в якій кількості можливо отримати, кому отримати або кому надати. Тому що ми розуміємо, що, знаєш, ми до війни говорили «держава в смартфоні», але ми розуміємо, що люди в смартфоні, і коли перші дні війни, то все, це отак, от, знаєш, кіфоз, сколіоз і так далі з цими новинами і з допомогою. А потім трошки налагодили ми саме привезення гуманітарної допомоги до Миколаєва. Це і в тому числі я завозив на і волонтерські пункти, які безпосередньо вже формували заявки і розвозили. Також ми самі формували заявки і розвозили, кому потрібно. В тому числі і їздили ми в область. Ось недавній випадок, коли ми їхали в Новий Буг, і біля Баштанки над нами пролетів ворожий літак, але який пішов вслід за кораблем, тому що військові сказали, що його зустріли, так що все нормально, але таке, стрьомновато. І от сьогодні ми також були на складі, ну, тобто, знаєш, вже і отримали і, скажімо, продовольчу освіту, ми розуміємо, що то за склад того печива, що то за склад тих напоїв, вже які передають. Орієнтуйтесь, де що. Орієнтуйтесь, ліків фармацевтичний, завтра нам також буде медик допомагати формувати посилки і для лікарень, і для медиків, які в частинах знаходяться. Ось так, так і живемо. Юра, на твій погляд, чи існує різниця в гуманітарних потребах між областю та обласним центром? Чи все ж таки воно все схоже? Я скажу тобі так, що просто, ну, розуміючи, що дехто з людей в обласних, ну, в селах, наприклад, кажуть, ми бачимо ту гуманітарну допомогу лише по Фейсбукам. Я кажу, а ви з хати виходите, спілкуєтесь, там, наприклад, з сільрадою? Каже, ні. Кажу, ну, можливо, треба. Тому що дехто, ну, не розуміючи, от основна проблема у людей, дехто не розуміє, де її отримати. Вони стукають будь-де, але не туди, куди треба. Іноді потрібно саме звертатися до органів місцевого самоврядування, тому що саме, знаєш, це як вертикаль. Тобто, наприклад, область, там, в тому числі адміністрація військова на сьогоднішній день отримала допомогу, вона має розподілити її між там районними центрами, там ОТГ. ОТГ мають між селами. Тобто це має така гілка йти, де всі могли б отримати. Просто, ну, і дуже важливо, щоб її отримували дійсно ті, хто в цьому потребує. Тому що, знаєш, у людей там деяких на карточці є гроші, є ще куча вдома складів, а вони кажуть, а чого нам не йде гуманітарна допомога? Тому що є люди, наприклад, я стикався з такими ситуаціями, коли люди радіють тій картоплині і пачки цукру. Ну, тобто так. Я просто тобі скажу, що, наприклад, деякі мої, в тому числі, родичі в Новому Бузі, які військовим готують, вони більше місяця готували, знаєш так, тут у них волонтерський пункт неофіційний, вони по хатам, хто дасть качку, хто десь свиню заколоти, хто картошки назбирає, тобто з підвалів доставали все інше. Я кажу, можливо, ну, вони вже, знаєш, ресурс закінчується. І вже обідша вечеря готова, правильно? Так, да, і дякуючи там благодійним організаціям вдалося зібрати, ми там самі заправили ту машину, поїхали, відправили і трошки закрили якусь потребу. Але, знаєш, іноді кажеться, ого, то така здорова фура, 20 тонн фури, так багато цієї допомоги, але розуміючи, що це так об'їхати один район на 50 тисяч людей і все, і, ну, або на частину завести, хлопцям на 3 дні поїсти, якщо там, наприклад,
200 чоловік, або 250, або ще більше. Тобто... Яка ситуація взагалі в Миколаєві з продуктами харчування? Чи всього вистачає там продукти харчування, медикаменти? Чи працюють у повному обсязі магазини, аптеки? Ну, ти знаєш, від обстрілу до обстрілу, я тобі скажу так. Тому що, ну, проїжджаючи вечором, там, навіть в обід, я так звертаю увагу, і як депутат Миколаївської міської ради, розуміючись на тому, як працює взагалі рада і з чого вона працює, а вона працює з податків. Я розумію цю катастрофу, яка відбувається на сьогоднішній день, коли більшість бізнесу не працює, просто не працює, то зачинені, і в яких немає потреби, ну, нагальної, тому що люди зараз думають, як помитися, як попити, як поїсти. Тобто є проблема така. І в плані цього, да, ну, знаєш, від обстрілу до обстрілу я розумію і кількість людей, які проживають в Миколаєві, тому що ніби все спокійно-спокійно, живемо, все, бабах, завтра збираємо сумки, виїжджаємо звідси. В магазинах є, знаєш, магазини були пусті, коли була отака першочергова паніка, забирали все-все-все, хоча адміністрація магазинів говорила, та заспокойтесь, все привезуть. Тобто логістика, звичайно, порушена, наприклад, там на шляхах до Херсону, те, що, можливо, везлося сюди, але дякуючи в тому числі тому місту, звідки ти зараз ведеш цю трансляцію, трохи логістика налагодилась, і дякуючи багатьом містам допомагають, тобто в магазинах є. Звичайно, деякі магазини були вимушені закритися, але плюс-мінус прокормитися вистачить. Все ж таки, купуйте, наче завтра перемога, правильно, щоб без паніки. Так, да, це точно. Яка наразі ситуація з громадським транспортом та чи виникають складнощі при переміщенні на власному авто по місту? Якщо ти не диверсант, то проблем не буде. Міський транспорт працює, і тролейбуси, і автобуси їздять. Міський транспорт також рухається в зв'язку з тим, що, можливо, менше трохи міського транспорту рухається, і за цього виходить, що більше приватних автівок. Ну, тобто рух є, дехто, можливо, просто боїться досі з квартири виходити, дехто, знаєш, такий активний, як ми, тобто їздимо туди-сюди, тобто, ну, рух є, звичайно, він трошки знижується з заходом сонця, іноді буває так, а особливо, коли, знаєш, що така погана погода, і ти їдеш в пустому місці, все зачинено, світло не працює, відчуваєш себе ніби там героєм фільму «Я легенда», коли реально місто вимерло, і ти просто там дві автівки якісь їдеш, ну, то це таке. Але рух є, дія, якщо працює, і ти можеш показати повністю документи, хто ти, що, то проблем не буде. З приводу пустих вулиць, я тобі аналогію просто наведу. От в Одесі вона вже комендантська година з 10-ї вечора, але о 20:00 вже людей майже на вулицях немає. Тобто все ж таки з настанням темряви люди намагаються все ж таки бути вже вдома заради своєї ж безпеки. Ну так, ти знаєш, іноді в обід ти виїжджаєш, птички співають, цвіте все. Є, наприклад, там на тому районі, якому я живу, і рух людей якийсь то туди на ринок, там в супермаркет. Але я розумію, чому цей рух є, тому що люди намагаються це все зробити в обід, тому що, ну, ввечері вже все. Додому. Скажи, от зі своїх спостережень, взагалі, скільки знайомих, можливо, знайомі знайомих, як це прийнято казати, скільки людей взагалі виїхало з Миколаєва, та яка тенденція, чи не повертаються вже назад? Ну, коли ми їхали в область, то, в принципі, бачили ми черги з автівок, які заїжджають в Миколаїв. Я, ну, на жаль, не володію інформацією, беру все з офіційних ресурсів, тобто, наскільки міська рада заявляє, що близько 40% мешканців Миколаєва покидають автобуси. Знаєш, я ж тобі кажу, від пострілів до пострілів. От, наприклад, коли є вибухи якісь там ввечері там, або днем, і наступного дня, проїжджаючи повз евакуаційні автобуси, ти бачиш черги, і це не лише черги там з містян Миколаєва
це і черги з області, тобто люди евакуюються, це і черги, наприклад, того ж Херсону, які, заїжджаючи в Миколаїв, також мають змогу виїхати десь в більш безпечні міста. Тобто, ну, звичайно, автобуси наповнюються, і постійно я також додаю до групи там допомоги, нам допомагають і різні благодійні організації з евакуацією містян, і міськрада взяла на себе це зобов'язання, і приватні компанії, ну, тобто багато, і в нафтовокзалі також є попит на виїзд за кордон, тобто, або по місту, ну, по Україні, тобто виїжджають. Юро, я тебе знаю як людину з прекрасним почуттям гумору, твої жарти завжди влучні, доречні. От чи допомагає це тобі зараз підіймати настрій та так бойовий дух, як собі, так і оточуючим, чи все ж таки зараз не до цього? Чи гумор завжди буде в темі? Ти знаєш, для, я як сіт-даун комік скажу, що для будь-якого коміка взагалі, що будь-який привід, це, ну, будь-яка ситуація, особливо складна, це привід для того, щоб її трошки транслювати в гумор, аби жилося краще. Я просто розумію, що і свою ситуацію, тобто, я от недавно сказав, що мені всі кажуть: Юра, біжи, біжи. Я кажу: а де ви були 6 років назад, коли я бігав? Тобто, ну, як мінімум, фраза «біжи» – це наразі не для мене, тому я залишаюся в Миколаєві. І багато хто із творчих людей зараз проявляється. Проявляється дехто краще, дехто менш краще, але проявляється. І в тому плані я, як людина, яка має гумористичну освіту Одеської юридичної академії, тому що я був представником ІКВНу за академію. На сьогодні також підтримую і дух і українців, які підписані на мене в інстаграмі, і дух миколаївців, з якими зустрічаюся тут. Тобто, ну, інакше ніяк. Дякую за те, що навіть в такій важкій ситуації, яка зараз склалася в Миколаєві, ти знайшов час, можливість вийти на зв'язок з нами. Тримаємося, разом обов'язково переможемо, і все обов'язково буде Україна. Все і є Україна, все і є Україна. Як я кажу, живий, здоровий, на візку був до війни, все буде добре. Ми спілкувалися з депутатом Миколаївської міської ради та волонтером Юрієм Степанцем. Мене звати Василь Базавлук. Залишайтесь з репортером.